Ну, отже, пане Олександре, тут найцікавіше в цій історії, мабуть, не стільки персона нового очільника генштабу, скільки те, що готові звільнити очільника генштабу, тому що він не порозумівся з міністром, тобто пріоритетніше нині пан Таран, хоча навколо нього багато критики. Абсолютно спогоджуюсь. На вашу думку, чи має він залишатись на посаді і чому його тримають? Вочевидь, що ця відставка пролунала саме як програш апаратний головнокомандувача, міністра оборони. І хоча дійсно, якщо казати про новопризначеного головнокомандувача, я чув від військових, від ветеранів про цю людину дуже багато добрих слів, і, вочевидь, це призначення можна вітати. Але якщо новопризначений головнокомандувач буде відстоювати інтереси, в першу чергу, Збройних сил України, то конфлікти нікуди не подінуться. Якщо ми подивимось на ситуацію в Міністерстві оборони, провалене державне оборонне замовлення, яке було затверджене буквально в травні. За деякою інформацією, фактично тільки декілька замовлень розміщено в Укроборонпромі станом на зараз. От те, що мали би робити. Дуже багато претензій до роботи, до реформ в армії, які фактично почали рухатись у зворотній бік. І дійсно, ви абсолютно праві, що буквально нещодавно були звільнені заступники, але та ж людина, яка відповідає за провал держоборонзамовлення, вона стала радником міністра оборони. Тобто, вочевидь, якщо немає синергії, як каже прес-секретар президента, мені здається, варто було звільнити обох і призначити нових людей, у яких якраз синергія і буде.